Доброго ранку. Як і обіцяла, ми вже на гостєвому майданчику. До нас сьогодні залинула дві пані. Це пані Ольга, співзасновниця Міжнародного благодійного фонду «Янгол життя». Доброго ранку вам. І пані Оксана, координатор зв'язків з громадськістю УПП Кропивницького. Сьогодні День Святого Миколая. І за легендою, і у вас є таке стабільне правило, ви щороку допомагаєте дітям у сиротинцях. Розкажіть, будь ласка, про цю акцію, які нововведення цього року? В сиротинцях допомагають, мабуть, поліцейські кожного року, а представники фонду міжнародного благодійного «Янгол життя» допомагають онкохворим діткам. Ми у вас в програмі, саме з вами, робили оголошення про те, що ми оголошували збір коштів і збір подарунків для онкохворих діток до свят, розпочинаючи з сьогоднішнього дня і аж до Різдва Христового. Ми будемо вітати діток завдяки тим подарункам, які принесли добрі люди, завдяки тим коштам, які пожертвували добрі люди. А принесли подарунки добрі люди? Принесли дуже багато подарунків. Відгукнулися школи, зокрема 37-ма школа і 22-га школа, де діти початкових класів робили своїми руками сувеніри, приносили іграшки до скриньки хоробрості, відгукнулися різноманітні громадські організації, народний контроль відгукнувся, вони нашим дітям подарували по 10 кілограмів бананів, яблук, ківі, дуже багато всього. Відгукувалися просто люди пересічні. У нас є посилка навіть з Ізраїлю, яка прийшла. Так. А що там було? Там були речі дитячі, якраз для одного з хлопчиків, вони підійдуть для Данилка маленького. От. Але ми теж за це дуже вдячні і дуже приємно було отримати таку посилку. Дуже багато людей відгукнулося. Зокрема, і поліція наша, яка нас береже, вона не тільки нас береже, а вона і несе добро і радість діткам. А яким чином поліція прилучилася, доєдналася, долучилася до вашої акції? Дівчата повідомили, запросили, оголосили, ми побачили, що вони збирають кошти. Звичайно, ми не могли не звернути на це увагу, тому що ти більше напередодні таких свят, і Святого Миколая, Різдва, і Нового року, кожна дитина чекає на диво, і дорослі чекають на диво, а діти тим більше ці дітки, для яких, мабуть, важливо не скільки подарунки, так, а наша увага, наше тепло, наша любов. Тому ми почали готуватися, у нас виникла така ідея спільно з дітками третьої школи з вадами слуху. Ми в четвер робили з ними іграшки власними руками. Тобто патрульні поліцейські і ці діти, чому власними руками? Щоб наповнити їх своєю енергетикою, своїм теплом. Щоб ці іграшки для цих діток були потім оберегом, були таким символом того, що поряд є люди, які допоможуть, які про них знають, які про них піклуються. І сьогодні ми з дівчатами їдемо до лікарні, передамо і ці іграшки цим діткам, і теж подарунки, які ми придбали, які поліцейські... Іграшки свої руками, так? Своїми руками. Що це за іграшки? Ми робили новорічні кульки різнокольорові, тому що кольори теж мають певну символіку. І ось кожна іграшка буде подарована кожній дитині. Кожна дитина отримає таку іграшку. А скільки грошей вдалося зібрати взагалом? Загалом саме на це свято було перераховано трохи більше 2000 гривень. От, на них було закуплено подарунки дітям солодкі і було витрачено кошти на придбання, ну не можна сказати канцтоварів, а книжок, розмальовок, олівців, щоб дітки... Для дозвілля, так? Для дозвілля, так. Щоб дітки мали чим займатися між процедурами, все це зберігається в ігровій кімнаті. Дуже гарна ігрова кімната після ремонту тепер є в цьому відділенні нашому. І діти можуть хоч трошки відволікатися там. Ну, дивіться, День Святого Миколая – це день, коли допомагають сиротинцях, якщо я говорю на початку, це така своєрідна традиція, яка продовжується в всьому світі, Україна її нарешті перехопила, і це робить так ортодоксально. Дивлячись на ситуацію, яка склалася в нас в країні, сиротинці, вони потребують реформи. Як ви вважаєте, в ближчому часі ці реформи будуть виконані? Тому що так, як живуть діти в сиротинцях, вони не мають так жити, вони мають жити в хороших, достойних умовах. Ми дуже на це сподіваємося. Головне – вірити і головне – починати зміни з себе. Якщо кожен з нас знайде хоч одну годину на рік для того, щоб допомогти цим дітям і для того, щоб хоча б поцікавитися, як вони там проживають, в яких умовах. Кожен з нас є платником податків, на які утримуються ці сиротинці. Тому кожен з нас не те, що має право, а повинен, я так думаю,
повинен цікавитися, як витрачаються ці кошти і яким чином там живуть діти. Якщо кожен з нас почне з себе зміни, то зміни дійдуть і туди. Дивіться, ну одразу не хотів запитувати вас, але все ж таки запитаю, коли ми поговорили про прозорість. Соціальні служби в Україні, вони мають тенденцію непрофесіоналізму, вони не прозорі, тому що всі тендера, які виконуються, і гроші, які виділяються, не зрозуміло, куди вони діваються. Таке питання, чи соціальні служби, вони потребують якоїсь реорганізації своєрідної реформи? Тому що соціальна служба в Україні, вона не професіональна. Оля, можна я відповім на ваше питання? Ви запитали за сиротинці. Справа в тому, що ми, патрульна поліція нашого міста, співпрацює з навчальними закладами. Ми відвідуємо. От в п'ятницю ми вже вітали діток соціального центру психологічної допомоги. Там, де дітки перебувають, коли їх сімей вилучають, вони 9 місяців там перебувають. Ми з патрульними вже їздили, їх вітали, задали такий уже новорічний передсвятковий тон, привітали з дітками, вони вірші розповідали. Плюс вже неодноразово ми відвідували будинок сімейного типу «Наш дім» є у нас такий в Кропивницькому. Да, ось він зовсім новий, він європейського типу, бо він один в Європі. Одиниці, і там діти виховуються зовсім по-іншому, але вже з чогось почалось. Там діти виховуються як в родині. Просто це дуже ви трохи круто. Не зрозуміло моє питання, ну ладно, у нас вже немає часу, просто я говорю про те, що не прозоро. Гроші виділяються, вони є, і вони можуть сиротинці бути утримані в хороших умовах, але вони десь діваються. А я, вибачте, ще одне маленьке запитання. Я хотіла спитати, з чого почнеться ваша подорож у ролі таких Санта-Клаусів? Зараз ви завітали до нас, до студії «Ранку по каві». Далі, куди ви, де сьогодні ви побуваєте? Сьогодні патрульна поліція, у них свій маршрут, скажімо так, вони сам за себе розкажуть. А ми за себе можемо сказати, що зараз ми їдемо на офіс з дівчатами, розбираємо всі подарунки, перевозимо їх до відділення. І о 12:30 сьогодні разом з патрульними, які до нас долучаться, своїми вже подарунками, ми будемо радувати дітей, які боряться за своє життя. Позитивні емоції – це теж ліки. Тому сьогодні ми будемо увагою, добротою, такими трошки лікарями. Тобто ви до відділу поїдете, а ви поїдете до будинків, так? Ми поїдемо до дитячих будинків, до інтернатів, разом з ними. Так, у нас сьогодні ціла програма. І взагалі патрульна поліція, сьогодні флешмоб ми влаштовуємо в усіх містах. Ми їздимо по дитячим будинкам, до діток в лікарні, вітаємо їх Святим Миколаєм. Тобто подарувати своє тепло, свою любов, свою увагу для дітей – це найголовніше. Все, ми вам дякуємо за те, що ви нам розповіли таку цікаву інформацію. Ну, а до вас хочемо звернутися. День Святого Миколая, треба допомагати. Давайте будемо допомагати не тільки 19 грудня, а щодня. Тому що діти в сиротинцях, онкохворі діти – це діти нашої України. І хто ж їм допоможе, як не ми, якщо наша влада іноді байдуже. Дивіться далі реклама, потім кліп, а з вами ми побачимо скоро.